Знаєте, кажуть, що шлюби народжуються на небесах. Ну, в принципі, ми можемо стверджувати це, бо кожен із нас був на багатьох церемоніях. Бачив багато свят, але сьогодні воно особливе. Тому що блиск очей нашої нареченої, радісний блиск очей. Блиск очей, який говорить про те, що вона спокійна за своє майбутнє. Вона впевнена в своєму майбутньому і вона сьогодні абсолютно і шалено щаслива. Наш наречений до того моменту, поки не побачив свою кохану, жив стабільним холостяцьким життям. Я поясню 3П. Не переживав ні за що, пив, їв і гуляв. Все окей. Все нормально, як кожен стабільний мужчина, але один день, одна хвилина, 10 секунд, які абсолютно змінили його життя. Ну і сьогодні ми будемо бачити їх тут. Ми будемо бачити їхні кохання, ну і будемо насолоджуватися їхніми емоціями. Але перед тим, пані та панове, дозвольте представити тих людей, які сьогодні, в принципі, як і я, як і всі оператори, як і папараці на роботі, тому що вони сьогодні зобов'язані відпрацювати свій урочистий момент. Ну і першими я би хотів запросити сюди впевнених собі джентльменів, ловеласів, пікаперів, тих людей, які подарували кожній із 100 жінок, з якими вони були, по квартирі, по мільйону, ну і по дитині, в принципі. А ще вони добрі, милі, чуйні, а ще вони брехуни, бо попросили це мене сказати. Під ваші аплодисменти я запрошую сюди впевнених в собі джентльменів, друзів нашого нареченого. Під ваші аплодисменти запрошуємо їх. Welcome to... Хлопці, ну більше драйву. Давайте аплодувати, пані та панове. Зверніть увагу, якою модельною і крутою, гарною ходою йдуть вони до нас. Так, ще раз хвилю овації. Так, дайте трошки більше. Вау. Модельна школа, я бачу цю виправку. Прекрасно, хлопці. Сьогодні вони фешенебельні, сьогодні вони суперкруті. Ну і сьогодні той день, коли вони точно знали, що одягнуть. Пані та панове, давайте привітаємо подружки нашої нареченої. Дружки, давайте ваші овації, шановне товариство. Прекрасні леді. Давайте, дівчатка. Хлопці, я розумію, що ви вражені, але давайте трошки більше їм поаплодуємо і подаруємо овацію. О, я бачу, тут є мужчина, який вами захопився вже так 100%. Ну, є аплодисментів. Дайте емоцій. Браво! Ну, це було крутіше, хлопці. Я змушений визнати. Це було крутіше. Ну, є аплодисменти знову ж таки дівчаткам. Давайте поаплодуємо. Так. Сьогодні цей джентльмен, сьогодні Володимир, є абсолютно щасливим. І він готовий дістати не те, що зірочку з неба, не те, що місяць. Він готовий дістати будь-кого, тільки щоб бути біля неї. Пані та панове, наш закоханий, успішний, амбітний, амбіційний. Можна багато говорити компліментів, але тим не менше. Наш наречений. Одне слово, яке сьогодні характеризує його. Давайте аплодувати і запрошуємо нашого нареченого сюди. Під ваші овації. Пані та панове. Тепер давайте підбадьоримо його, дамо більше шуму, можна покричати трошки. Опа! Можна сказати вау, дівчатка! Браво! Зверніть увагу, ну. Англійський принц, ніхто проти тебе. Знаєш чого? Бо на його весіллі пляцки не давали, чувак, розумієш? А на твоєму будуть давати. Він чекає на неї. Він чекає на ту, яка зараз іншим чоловіком, в силу певних обставин, ну і з тим іншим чоловіком вона колись лягала на ліжко, лягала йому на плече і шепотіла на вушко ніжні слова, шепотіла на вушко свої бажання і тихо казала «тату». Він сьогодні хвилюється навіть більше за нашого нареченого. І не тільки через те, що він виглядає як супергерой, і в принципі він має заплакати в кінці такої сцени, так? Бо саме це робив Брюс Вілліс у кожному фільмі. Він відчуває себе зараз частинкою, яка позбудеться невід'ємної частинки. Але є ще друга сторона медалі, є ще другий бік хвилювання. Він відчуває, що він віддає свою кохану доцю у супернадійні руки. Він знає цього мачу, він знає цього джентльмена. Їхнє кохання перевірене роками, тому хвилювання батька є тим хвилюванням, яке він
переживав 10 років тому, 5 років тому, рік тому, 3 роки тому, коли чекав свою доцю з роботи, коли чекав її в вихідні, щоб вона повернулася з побачення з Володимиром. Ну і сьогодні він дочекався. Дочекався бачити щасливі оченята своєї донечки, ну і щасливі очі і веселі очі наших прекрасних гостей. Пані та панове, під ваші аплодисменти наша наречена у супроводі свого та шуся. Оплесків наростає, ваші овації, ваші аплодисменти. Наречена у супроводі татуся. Подивіться на того мачу. На ньому все стоїть ідеально. Галстук, костюмчик, квітка, зачіска. Просто ідеально. І шквал аплодисментів. Давайте аплодувати. Я попрошу татуся передати свою кровиночку. Найкраще, що в нього є. Ну і ту найкращу, яку він сьогодні довіряє цьому молодому чоловікові. Ну і, пані та панове, у нас маленьке репетиційне гірко. Так, хто може? Гірко, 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 гірко. Ми живемо в тому світі, який вважаємо інколи в силу подій певним хаосом, так? Коли ти десь йдеш, щось працюєш, на когось дивишся, хтось з тобою спілкується, з кимось спілкуєшся ти, але настає момент, коли секунда, хвилина, доля секунди завмирає, і ти розумієш, що ти знайшов ту людину, з якою хочеш бути поруч. Ту людину, з якою хочеш бачити всі життєві, щасливі, нехай банальні, але найкрутіші у світі емоції. Їхнє кохання запалало у пристрасній Каталунії. В тому місці, де, я не знаю, про кохання говорить навіть пісок на морі. Де про кохання говорить, я не знаю, виноградинка десь там в саду, абрикос. Все палає коханням. Ну і зустрілись вони у місці сили. В дуже атмосферному місці. В тому місці, де народжуються не тільки кохання, а в першу чергу біцепси, квадріцепси і трицепси. Вони зустрілися у спортзалі, куди оцей прекрасний молодий чоловік прийшов підкачати дельту, бо одного ранку він став і вирішив, що щось вона в нього не заводиться. Треба зробити її більш привідною, більш крутою. Ну і вона в нього є фішкою. Так казали дівчата, які бачили його раніше, до Христини. Ну а Христя пішла у спортзал для настрою із своєю сестричкою, з Анею, просто розбавити той день, який здавався банально буденним, якимось робочим таким, але в одну мить, в один момент той день став святковим. І фінал цього свята ми бачимо сьогодні. Фінал, який є початком прекрасного. Фінал, який є початком гарної, красивої української сім'ї. І навіть тоді, коли наш наречений запросив свою кохану в дуже романтичне місце, він запросив її на замок, пані та панове. Замок, я не знаю, середньовіччя. Замок, де освічилася не одна тисяча сердець. І навіть тоді там стояла така тиша, як зараз. Навіть тоді було чути тільки їхнє серцебиття, їхні емоції і ті красиві слова, які він сказав вперше. Пані та панове, трошки більше їхньої історії ми почуємо в ресторані з нотками такого трошки вар'єтизму, трошки сміху, трошки камеді стендапу, але наречені вважають, що весілля – то є весела, красива і атмосферна подія. Ну і зараз в тій урочистій атмосфері я хочу підійти до цього закоханого чоловіка і хочу декілька запитань, так, тобі задати. Скажи мені, будь ласка, чи готовий ти в якості офіційного коханого нашої нареченої Христинки піти на всі курси, які тільки є з англійської мови, вивчити всі діалекти англійської мови, щоб мати на старість про що поговорити своєю коханою? Думаю, що так. Скажи щось нам по-англійськи. Французи кажуть «жутем», іспанці як кажуть? А, я думаю, хай. «Таке ромучо». «Таке ромучо», я думав, що це прізвище, бачиш? Так, англійці кажуть «I love you», а справжні закохані українці кажуть голосно, твердо, впевнено, ну і красиво закохано. Давай так, щоб нас почули
оті гори, доли і ота неймовірна краса, яка позаду вас. Я тебе кохаю. Ваші аплодисменти, пані та панове. Не кожен чоловік зважується говорити це голосно, а якщо і зважується, то тільки тоді, коли є атмосфера, яка його зобов'язує до цього. Тільки тоді, коли є почуття в серці. Ну і Христинко, скажи мені, будь ласка, чи готова ти зустрічати цього красення з будь-яких святкувань, з будь-яких вечірок, з будь-яких патій, автопатій і у будь-якому стані, твердому, рідкому, газоподібному? Готова. Ваші оплески, ваші овації, пані та панове. Прекрасно. Ну і... Мі аморе мучо, чи я не знаю, чи я правильно сказав. Скажи мені, будь ласка, що ти обіцяв цій прекрасній лебідці в храмі Господньому в церкві? Я пальці буду розгинати, ти кажи, чи ти запам'ятав ці всі слова? Бути вірним, любити, помагай, чесність, довіра і послух. А він теж має слухатися. Давайте поаплодуємо, все нормально. Цілля – символ початку, символ гарного настрою і символ довіри, символ чистості, символ іскристості. Шампанське нашим нареченим. Попрошу. Такс. Володимир, Христинка. Ну, я попрошу найрідніших людей, я попрошу батьків підійти також сюди до нас, взяти бокали шампанського. Просимо піти до молодят, легенько цокнутися, так, пригубити. Можна ще раз так, всі разом, раз, два, три, так, щоб на фото у нас вийшло. Ну і мама, звичайно ж, цілує доцю. Просимо. Батьки можуть забутися до дна, знаєте, заслуговуєте однозначно. Символ багатства, символ щедрості, взагалі символ українства. А, знаєте, коли я говорив з нареченими, я просив маленький кулачик круглий, але вони зрозуміли це по-своєму і принесли, як то кажуть, в українську струцень, правильно. Нема що дрібниці робити, так? Тому я попрошу, Христинко, якщо можеш двома руками зловись і так далі за середину. Ні, я не підігрую, Вова, щоб ти розумів. Все серйозно. Ну що, ми нікуди не поспішаємо, так, на рахунок 69, так, поїхав? 32, 33, 69, а ну, давай! І піднімаємо до гори, ей! Христинко, насоли, Володі, насоли, так нормально. Посолиємо. То остання сіль у вашому житті. Тим більше сіль – це подарунок від закладу, йодована, лікарська, так що все окей. Ну і навзаєм давайте погодуємо один одному і пригадуємо собі, що більше солі в вашому житті не має бути. Вона сьогодні закінчується, вона сьогодні остання.